Надзвичайно міцні, надзвичайно богатирські вітання усім. Сьогодні на каналі 1+1 Федерація найсильніших атлетів України презентує кульмінацію командного чемпіонату світу. Спонсор програми – мережа заправних станцій «ОКОП» презентує гранд-фінал. Україна – чинний володар титулу «Найсильніша нація світу» проти Великобританії, котра хоче забрати це звання. Обидві команди ще жодного разу не програли на турнірі, але хтось мусить це зробити вперше. На початок дієві особи фіналу – ті люди, котрі виборюватимуть титул. У Великобританії це Едді Елвуд, Марк Фелікс, Адріан Ролінсон і Брайан Тернер. Міцна команда Великобританії лише в останній вправі двічі здолала не менш сильні Канаду і Сполучені Штати. І наші добрі знайомі – Василь Вірастюк із командою Мельников, Пеканов, Старов. Його розігрують уже в четверте. Двічі його здобувала Німеччина, одного разу Україна. Знову українці і британці будуть змагатися за трофей. Нас буде чудовий день і захоплююче змагання. Показавши всім ігуану, що є символом мирного співіснування племен Карибського басейну, забрали із тумб, на які хлопці будуть зараз закидати ось ці звичні камінчики. Снукер традиційно розпочинає зустріч, фінал не виняток. Микола Мельников переніс 100-кілограмовий снукер, заклав 120 кілограмів і знову носить снукер. Традиційно три поспіль валуна він переніс, тепер передає естафету Василеві Вірастюку і Василь бере до рук 130 кілограмів. На зелену тумбу чудово заклав, передає естафету знову ж таки Миколі Мельникову, котрий буде виконувати знову чорнову роботу, переносячи валун. Час, пам'ятаєте, дуже важливий для цієї вправи і так само безпомилкове виконання. Збірна України, так само як і збірна Великобританії, заклала найважчий шостий камінь, вага якого 185 кілограмів. Чи зуміють сьогодні обидві команди закласти цей камінь? Ви, можливо, звернули увагу, що мокрий пісок, перед фіналом випав дощ і є достатньо сильний вітер. Наскільки це вплине на виконання атлетів, ми побачимо. Однозначно можна сказати, що сьогодні немає неймовірної спеки, яка супроводжувала попередні зустрічі, і це на користь атлетів. Подивіться, як впевнено 170 кілограмів заклав Олександр Пеканов. Дуже добре, добрий час. Зараз хвилина 20 секунд, ліміт часу 2,5, пам'ятаєте. І ось важливий момент. Василь Вірастюк береться за 185 кілограмів. Дуже важливо закласти цей камінь. Зараз хвилина 30. Є хвилина для того, щоб виконати цю вправу. Ну давай же, Василю, так, молодець! Чудово, всі 6 каменів із чудовим часом. Добра заявка на перемогу. Подивимося за виконанням наших хлопців, коли мова йшла про найважчі каміння. 170 кілограмів, ось так, без проблем. 185 кілограмів Василь спочатку заклав на ноги, міцно схопив і потім видав нагору. Подивіться, як він це зробив. Браво! Чудовий початок. Одразу у фіналі ви демонструєте чемпіонське виконання. Виконали свою першу вправу блискуче. Відчуваєте себе сильнішими? Так, ми відчуваємо себе значно краще, ніж першого дня. Бо перший день був найважчим для нас. А тепер все набагато краще. Тепер збірна Великої Британії. Відверто скажемо, наші хлопці поставили перед суперниками непросте завдання. Однак ми знаємо, що збірна Британії дуже сильна команда і здатна на сюрпризи. Давайте стежити за часом і за виконанням суперників-українців. Адріан Ролінсон переносить снукер, без проблем закладає 120 кілограмів і знову береться за снукер. Ідентичний початок виконання, як у збірної України, тільки замість Мельникова – Ролінсон. Тепер Марк Фелікс. Бачите, як поспішають британці, випускає камінь Фелікс. Кілька секунд втрачено ним, зараз 26 секунд і за снукером біжить Фелікс. Звичайно, британцям треба мчати щодуху, адже вони розуміють, що треба дуже швидко закласти усі 6 каменів. Едді Елвуд підіймає 140 кілограмів і закладає цей валун.
45 секунд витратили британці. Це половина того часу, за який українці заклали всі камені. І британці якраз заклали половину, три валуни. Але пам'ятаєте, що зараз вони підійматимуть ваші каміння. Подивіться, Ролінсон випускає камінь, це грає на користь нашої команди. Хвилина і дві секунди. Зовсім небагато залишається для того, щоб ми побачили, як Британія програє цю вправу. О, багато часу втрачає Адріан Ролінсон, тепер іде Марк Фелікс. Ну що ж, панове, я думаю, ви можете заспокоїтись. Першу вправу українці точно виграли. За 10 секунд усі каміння не закладеш. Це розуміють уже і британці. Подивіться, в їхніх зараз славах паніка. Переносить камінь Адріан Ролінсон. І ось уже хвилина 30. У наших була хвилина 32 із сотими. Однозначно, що британці вже програють першу вправу. Але Едді Елвуд поки що закладає, намагається зробити це. 170 кілограмів. Трішечки треба додати. Ще трохи. Важко дається цей камінь Едді Елвуду. Британці не припиняють боротьби. Очевидно, вони вже знають, що за часом програли, але дивіться, вони демонструють волю і справжню британську міць. Ніколи не здаватися. І попри те, що програли за часом, подивіться, вони демонструють свій характер. Марк Фелікс, 185 кілограмів, і він закладає. Ну що ж, можна зняти капелюха перед британцями, котрі вкотре показують, що вони не здаються ніколи, навіть коли бачать, що програють. Фатальна помилка збірної Великої Британії. Адріан Ролінсон випускає камінь і втрачає надто багато часу. До того можна було сказати, що за темпом британці не поступалися. Але ось це вовтузання із каменем забрало надто багато часу. Гаразд, хлопці, ви потрапили до фіналу і тепер розумієте, наскільки важливим є не припускатися помилок. Так, це дуже важливо. Ми зробили вже кілька маленьких помилок і тепер будемо намагатися не повторювати їх більше. Ви все одно молодці, підняли чорний камінь. Марку, ви вже втретє це зробили. Після трьох разів це вже легше? Це легше з кожним разом. Тепер автоматично підіймаю камінь нагору. У вас за спиною чимало практики. Брайане, скільки ви думаєте зробити підйомів в локліфті? 15. 15? Подивимося, як це вийде у вас. Отож, колода, наступна вправа, але зараз підбиваємо підсумки першої. Українці перемагають у снукері і виходять вперед у фіналі. Але це лише початок, попереду чимало випробувань. Давайте подивимось, яким буде. 310 кілограмів, але ніколи не звичний фінал. У нас дві сильні команди. Які твої прогнози на сьогоднішній день? Гадаю, Англія зробить 13 підйомів. Україна десь так само. Але якщо взяти до уваги те, що українці виступають другими, то може й більше. Побачимо. Так, справді, тут сильні хлопці. Подивимося, на що вони здатні, і запросимо їх у цей сектор. Британці розпочинають перший матч, вони програли першу вправу. 90 секунд і 310 кілограмів в руках у трьох атлетів. Елвуд, Ролінсон і Тернер. Так виглядає трійка британців. Марк Фелікс буде задавати ритм. Повертаючись до першої вправи, звичайно, фінал додає снаги нашим хлопцям. І ви знаєте, щоб вони так швидко виконували підйом каменів, я ще не бачив. Ну що ж, давайте будемо очікувати такого ж продовження. А зараз дивимося, як британці під командою Марка Фелікса підіймають раз за разом 310 кілограмів. 90 секунд, тримають темп, британці поки що дуже добрий, раз за разом підіймають. У цій вправі є певна перевага, якщо ти стартуєш другим, адже ти знаєш уже результат свого суперника. Але важливо також і тримати синхронність і темп, і не занадто поспішати, бо можна видохнутися, можна втратити занадто багато енергії. Уже 7 разів є у збірної Великої Британії. Здається, трохи важче Адріан Ролінсону. Цей досвідчений атлет допомагає собі, виставляючи вперед ногу. Марк Фелікс турбується за своїх хлопців. Подивіться, він не стоїть на ногах. Як може тільки їх підтримує. Звичайно, фінал – це таке навантаження психічне і фізичне, яке не зрівняється ні з чим. 11-й раз збірної Великобританії. Є ще час на 12-й. Тернера змінює Марк Фелікс. І що хлопці намагаються підняти? І не тягне Фелікс. Ролінсон і Елвуд уже закинули на груди штангу, але Фелікс не здається. Ще одна спроба. Фелікс з запізненням таки витягує. Тепер уже Ролінсон дотягує і таки фіксує арбітер 12-й підйом.
А тепер свистком закінчує їхню спробу. Що ж, 12 разів таки підняли британці, Фелікс таки зумів це зробити. Давайте подивимось. Фелікс одразу вступив у боротьбу, почав підіймати разом з хлопцями, але не зумів закинути на груди і не вийшло одразу підняти. Але потім усе вийшло. Ви зробили достатньо підйомів? Будемо сподіватися, будемо сподіватися. Побачимо. Хай щастить, хлопці, молодці. Темі Тайсон взяла інтерв'ю британців, і тепер наші атлети уже готові виконувати цю вправу. Спонсор програми «Мережа заправних станцій ОКО» підтримує наших хлопців. Ось у їхніх міцних руках колода, є перший підйом. Вірастюк, Пеканов і Старов. Микола Мельников дає команди. Третій раз є, поки що темп нормальний. Микола підтримує його. Важливо, щоб сили залишалися на рівні. Звичайно, що із продовженням такого темпу вони будуть потихеньку зникати, а потім наступає критичний момент. Але важливо все ж таки тримати синхронність, усім разом тримати свої спини у тонусі і витягувати раз за разом цю колоду. Є 7 разів. Тепер 8-й раз. Ще 4 підйоми і наздоженемо британців. Поки що працюють у тому ж темпі, що й раніше, не скидаючи обертів. На даний момент поки що не видно, що хтось втомився. 11-й раз. Все ще нормально. А ну ще 12-й раз у тому ж темпі. Все гаразд. І ще один останній раз, який треба витиснути. І вони заслужили на наші оплески. Молодці. Друга поспіль перемога у фіналі. Давайте подивимося за темпом наших атлетів. Просто на одному диханні вони зробили ці 13 разів. Блискуче. Так і далі, Василь і компанія. Михайле, ваша команда виступає ще краще, ніж торік. Здається, ви сильні, як ніколи. Це блиск нагороди додає вам снаги чи посилене тренування? Взагалі-то, в перший день змагань ми не включились на всі 100. Я не був впевнений, що ми готові зробити 14-15 підйомів, але це очевидно зараз. Ми можемо зробити і більше. У нас є час, це по-перше, а по-друге, ми хочемо стати чемпіонами. Я думаю, що ми прагнемо цього більше, ніж наші суперники, команда Англії. В цьому весь секрет, це дуже просто. Михайло Старов підсумовує наш виступ у перших двох справах. Таким чином, українці ведуть вперед 2-0, але це лише початок. Дуже важливим є продовження цього грандіозного фіналу. Повертаємося до гранд-фіналу за звання найсильнішої нації світу. Наступна вправа – ноші. Пам'ятаєте, у попередніх матчах ця вправа закінчувала змагання. Тепер вона є третьою у фіналі. Збірна Великої Британії розпочала виконувати цю вправу. 25 метрів в один бік, 25 у зворотній. Вага конструкції 650 кілограмів. Британці показали дуже добрий час у поєдинку з американцями за вихід до фіналу. Тоді вони пронесли ці ноші за 36,58 секунди. Випустили ноші перед самою фінішною смугою. Дивіться, зараз вони достатньо швидко несуть, уже важко їм на фініші, але який час? Воу-воу-воу-воу! 32,88. Вони покращили свій час, показаний у поєдинку з американцями, на 4 секунди. Це новий рекорд чемпіонату у вправі ноші. Дуже добрий результат. Добра робота, хлопці. Є підстави для задоволення? Так, ми справді задоволені. Засмучені двома першими вправами. А цією вправою задоволені. Будемо старатися. Найважливіше зараз зібратися духом, щоб всі в команді відчули, що разом весела, відчули себе бадьорими. Так, це правда. Ми так і робимо. Будемо надалі намагатися виступати якнайкраще у вправах і не робити дурних помилок. Це найголовніше. Це забезпечує добрий результат у фіналі. Темі трохи підтримала дух британців, зрештою самі вони підтримують себе добрим результатом, який буде неймовірно складно перевершити українцям. Поки що найкращий результат наших хлопців у вправі ноші – 50 секунд,
Але жодного разу ця вправа вже не мала принципового значення для наших атлетів. Зазвичай вони вирішували долю поєдинку до останньої вправи. Тепер же, нагадую, ця дисципліна третя, і нашим треба перевершити рекорд чемпіонату – 32 секунди і 88 сотих. За 15 секунд наші пройшли першу половину дистанції. Це дуже добрий час. Якщо з таким же пройти й другу частину, то буде перемога. Але зрозуміло, що неможливо витримати той же темп, долаючи більше і більше метрів. Наші випускають ноші. Дуже важлива втрата часу. Але хлопці знову підхоплюють ноші. І ось зараз фініш. Накатують на фініш 35,28 секунди. На жаль, ми програємо 3 секунди збірній Великої Британії. Едріан Ролінсон уже відпочиває. Подивимося, як наші хлопці змінили напрямок руху, і метрів за 5 до фінішу вони випустили конструкцію, і це була втрата часу. Зрештою, наші перевершили результат британців, показаний у поєдинку з Сполученими Штатами Америки, але результат, показаний у фіналі, виявився кращим саме у британців. Вийшли за рекордним графіком, зрештою встановили власний рекорд. Наскільки важко було? Був тиск на команду? Так, звичайно. Тиск з боку іншої команди завжди присутній. Цілком можливо було побити встановлений британцями час. І ми були готові до цього. Якби не та помилка, коли ми випустили снаряд на фінішній лінії. Так, але чому це трапилось? Чому? Не знаю. Просто не пощастило. Сила для решти вправ залишилася? Так, звичайно. Дякую. Британці ледь переводять подих, якою ціною дається перше здобути очко. 2-1. Розрив у рахунку скорочений до мінімуму. Це лише 3 вправи попереду, як максимум 4. А як мінімум, хто зна, побачимо. Магнусе, далі азійський камінь, 165 кілограмів. Ми бачили, як американці занесли за 200 метрів. Це те, що гарантує перемогу? Я трохи переживаю за українців. Вони йдуть першими. Але британці дуже вправні у цій дисципліні. Тому українцям треба постаратися для перемоги. Так, Михайло Старов налаштовується на перенесення азійського каменя. Будьмо відверті, це не наш козир. Найкращий результат показаний на чемпіонаті світу збірної України – 100 метрів. Цього було достатньо для того, щоб перемогти Німеччину. Але Німеччина не фаворит у цій вправі. Тут дуже сильні фіни, американці і непогано виступають британці. Той результат, який продемонстрували у суданській прогулянці чи в перенесенні ноші в британці, звичайно, здивував багатьох. І цей бал, здобутий британцями, дуже важливий. Адже у азійському камені команда Едді Елвуда справді сильніша. Михайло Старов і Василь Вірастюк, котрий зараз його страхує, будуть намагатися занести камінь якомога далі. Мінус у тому, що ми виступаємо тут першими, адже ми не знаємо результат наших суперників. Михайло Старов зараз проніс 2 відрізки, тепер він іде уже третій. Це близько 60-65 метрів пронесених Михайлом. І тепер Василь Вірастюк підійматиме камінь і буде продовжувати йти із ним. 100 метрів поки що рекорд нашої команди на цьому чемпіонаті. Британці у поєдинку із збірною Сполучених Штатів Америки пройшли із каменем вагою 165 кілограмів дистанцію 148 метрів. Тоді цього не вистачило для перемоги, адже американці пройшли 202,5 метра. Зараз наш результат уже сягає 100 метрів. І Василь продовжує рухатися. Очевидно, що зараз йому важче. Зазвичай наша команда економила сили у цій вправі, тому що вихідна позиція була така, що тут ми не маємо особливої сили. Загальний результат 128 метрів, і це наш рекорд на цьому чемпіонаті. Але цей результат поступається 20 метрами результату британців у попередній грі. Михайло Старов проніс близько 65 метрів і приблизно стільки ж проніс і Василь Вірастюк. Обидва наших атлети рівномірно розділили поміж собою навантаження у цій вправі. Це означає, що тут у них приблизно рівні можливості.
І тепер Марк Фелікс і Брайан Тернер – два несуни у складі збірної Великої Британії. У поєдинку проти американців 148 метрів не забезпечили їм перемоги. Якщо ж хлопці у жовтих футболках зможуть повторити свій результат попереднього матчу, то вони зрівняють рахунок у зустрічі. Давайте подивимося, як будуть виконувати цю вправу британці. 165 кілограмів в руках у Марка Фелікса, і він проходить перші 25 метрів. Дуже важливо тут тримати спину, але також велике навантаження і на руки. Бо саме руками тримає атлет цього каменя, притискає його до тіла. Дехто полюбляє підіймати камінь достатньо високо, ось, зокрема, Фелікс. У попередній зустрічі він ніс його дуже високо, цього разу несе фактично на животі. Дуже непогано йде. Це вже третій відрізок, він закінчує 75 метрів, сил уже не вистачає. Але якщо зважити, що 75 метрів пройде і Брайан Тернер, якщо це вдасться шотландцю, то цей результат забезпечить перемогу у вправі британцям. Наш результат, я нагадую, 128 метрів. Уже 100 метрів у команди Великої Британії. Подивіться, як Брайан Тернер підтримує себе. І з криком він долає дистанцію, очевидно, впевнений у своїй силі. Так, 125 метрів. Усе зрозуміло. Британці зрівнюють рахунок. Вони вже перевершили результат України. І ось зараз грає м'язами Брайан Тернер. На публіку несе до позначки 150 метрів. Що ж, це друга у фіналі перемога збірної Великої Британії, котра зрівнює рахунок. Усе розпочинається спочатку. Розтанула перевага українців, здобута на початку фінального матчу. Тепер все знову спочатку. Подивимось за виконаннями британців. Марк Фелікс, новоприбулий британець з острова Гранада, проніс 75 метрів і рівно стільки ж і Брайан Тернер. Дистанцію атлети розділили порівну, так само, як і Вірастюк зі Старовим. Однак українці пронесли кожен на 10 метрів менше. Брайане, з каменем чи без, ти виглядаєш однаково. Це так легко? Зовсім ні. То ти розважаєшся в такий спосіб? Такі собі розваги. Я зробив те, що зробили ті двоє. І це викликало в мене задоволення. Як багато переваг у тому, що виступаєш другим? Це допомагає? Без сумніву. Ти бачиш, як виступає суперник, знаєш його результат, легко вираховуєш, скільки треба пройти, щоб було більше, і просто робиш це. Збірна України програє другу вправу поспіль, і Василь Вірастюк замислений. Адже тепер знову нічия, і боротьба починається зі старту. Хто переможе у фіналі? Це запитання, на яке ми маємо отримати відповідь. Повертаємося на мальовничий острів Сан-Мартен в Карибському басейні, де якраз час вирішальних баталій за звання найсильнішої нації світу. І зараз вправа вага на висоту 6 гір на 4 метри. Магнуси, із запровадженням ваги на висоту у дуеті змінилися основні вимоги до виконання. Всі знають про позицію рук, про важливість виштовхувальної сили, а якою має бути позиція ніг? Коли ти піднімаєш велику вагу, то можеш або просто намагатися її перекинути, а можеш використати перевірений прийом – спертися однією рукою на стегно і таким чином зробити більший замах, що дозволить краще схопити вагу і перекинути її ніби у напівстрибку. Зазвичай це забезпечує добрий результат. Це справді так. Що ж, подивимось тепер, чи команди запам'ятали ці уроки з попередніх змагань, і чи матиме це вирішальне значення сьогодні. Запросимо учасників у сектор! Українці першими входять у сектор. Отож, гирі. У попередніх матчах у кваліфікаційній групі українці перемогли у всіх своїх суперників у цій вправі. Британці одного разу поступилися канадцям. Кожна із команд найбільше перекидала 39 кілограмів. Ані українці, ані британці не змогли перекинути гирю вагою у символічних для англомовних країн 100 фунтів або у 45 кілограмів. Тому основний результат ми можемо брати за
39 кілограмами. І українці найшвидше закидали за 41,2 секунди. Подивимось, як буде цього разу. Традиційно Старок і Вірастюк перекидають 19 кілограм з великим запасом. Пеканов заносить у сектор гирю. Мельников наступну приносить 25,5 кілограма. Нагадаю, що кожного разу вага зростає на 6-7 кілограмів. Усього є 6 гирь. Але лише американцям вдалося у кваліфікаційній групі перекинути через 4-метрову висоту аж 5 гирь, в тому числі 45 кілограмів. Однак в умовах граничної психічної напруги, коли американцям треба було перемогти британців у вирішальному поєдинку за фінал, збірна США цього не змогла зробити. Тим часом наша команда перекинула вже 39 кілограмів і ось 100-фунтова 45-кілограмова гиря, на жаль, не виходить. Нагадаю вам, що у цій вправі є ліміт часу і є ще одна умова. До 5 промахів команда жбурляє цю гирю. Наші виступають першими. Звичайно, вони дуже швидко перекинули 39 кілограмів, але важливо спробувати перекинути 45 кілограмів для того, щоб поставити надскладне завдання перед суперником. Зараз нічия, і нашим, як повітря, потрібна перемога. Потрібно знову вийти вперед. Результат нашої команди після 39 кілограмів 37,8 секунди. Саме за такий час наші закинули 4 гирі. Третій промах зараз ви бачили усе самі. Із 45-кілограмовою гирю ще дві спроби. А ну давайте! Трішечки не вистачило. Дуже добре спробу виконали Старов і Вірастюк. Є ще одна спроба. Зараз дуже добре, в принципі, розгойдали. Подивіться, як хлопці один одного підтримують. А ну давайте потримаємо за них кулаки! На жаль, трішечки бракує. Зате 39 кілограмів наші закинули найшвидше на чемпіонаті. Подивіться, за виконанням наших хлопців Старов і Вірастюк розгойдують гирю і перекидують її. 39 кілограмів перелітає, як має бути. На жаль, 45 кілограмів залишаються непідйомною вагою для будь-якої команди на цьому чемпіонаті світу. 45 не піддаються. Що вже казати про найважчу шосту гирю вагою 52 кілограми. Її намагалися жбурляти у турнірі лише американці, але безрезультатно. Хоча, знаєте, наступного року до цієї вправи вже хлопці підготуються, і я впевнений, що на чемпіонаті світу через рік ми вже побачимо, як атлети жбурляють і 45 кілограмів, і 52. Адже це дебютна вправа, і тому багато хто її ще поки що не виконує добре. Тим часом Едді Елвуд і Брайан Тернер без проблем закидають 19 кілограмів. Хлопці підготувалися і зараз жбурляють снаряди. Дуже важливо, за скільки часу вони закинуть 39 кілограмів. Поки що усе роблять безпроблемно. Але ви розумієте, що грає роль? Тут грає роль, наскільки далеко закидають гирі хлопці. Адже потім витрачається час на те, що бігає ось атлет. Подивіться, Марк Фелікс біжить аж за стійку, несе гирю, і тільки тоді Ролінсон підносить 39 кілограмів. Ось зараз, увага, жбурляють гирю, перекидають. Британці, зараз, я кажу вам, час 38,5 секунди. Це означає, що на 0,7 секунди повільніше за наших закинули четверту гирю британці. Тому зараз увесь їхній розрахунок на 45 кілограмів. Перша спроба не вдала. Їм треба намагатися зробити те, чого не вдавалося раніше на цьому чемпіонаті. Саме цій команді перекинути 45 кілограмів. Поки що перша спроба не вдала, але є 4, як мінімум 4, якщо вони перекинуть цю. Але думаю, якщо їм це вдасться, то навряд чи вони будуть братися за шосту гирю. Зрештою, про це ще рано казати. Друга спроба знову не вдала і навіть не видно якоїсь перспективи для того, щоб 45 кілограмів перелетіли через планку у 4 метри. Помінялися британці, зараз Ролінсон і Марк Фелікс спробують перекинути 100 фунтів. Ні. Все ж таки, якщо взяти до уваги українські спроби, абсолютно об'єктивно, не тому, що ми вболіваємо за нашу команду, то можна сказати, що наші все ж таки були ближчими до мети. Ще дві спроби є у британців, знову невдало. Ролінсон і Фелікс ідуть із сектора, туди повертаються Елвуд і Брайан Тернер. Це остання спроба, яка може дати британцям надію на вихід вперед
у фіналі командного чемпіонату світу за звання найсильнішої нації цієї планети. Отож, Елмут і Тернер розгойдують гирю і... Ні, спроба не вдалася. 39 кілограмів. Подивимося за виконанням збірної Великої Британії. Достатньо синхронно рухаються хлопці, але поки що атлети не можуть подужати 45. Невже 100 фунтів це настільки важко? У чому тут проблема? У практиці тренувань, у техніці чи у статурі атлета? У чому? Основне і найважче те, що вправо треба виконувати вдвох. Головне – навчитися робити це тандемом. А це вимагає специфічних тренувань? Так. Я знаю, ви давно працюєте як команда. Ви всі живете поруч, разом тренуєтеся? Ні, ні. В будь-якому разі ви добра команда. Удачі вам в наступних вправах. Дякую. Темі Тайсон не забуває підтримувати британських атлетів, адже вони спілкуються однією із нею мовою, але тим часом лідирують у матчі українці 3-2, і якщо наші переможуть у наступній вправі, то вдруге поспіль здобудуть корону чемпіонів світу, а точніше ігуану, яка символізує цю перемогу. Але ми ще почекаємо. А от і ігуани за перемогу. Ігуани як символ мирного співіснування племен Карибського басейну. А зараз у нас мирне змагання сила на силу. Магнусе, це одна із найцікавіших вправ на змаганні. І сьогодні вона може вирішити долю чемпіонства. Як і раніше, дві сутички визначать переможця цієї вправи. Розкажи, будь ласка, про нюанси цього змагання. Дві команди тримають в руках 100-кілограмову трубу і намагаються витиснути один одного із сектора. І таким чином усунути суперника зі змагань. Як Великобританія, так і Україна дуже сильна у цьому змаганні. І обом командам потрібна перемога. Василь Вірастюк, Михайло Старов і Микола Мельников. Така трійка нашої команди і Едді Елвуд, Брайан Тернер і Марк Фелікс. Це уже тріумвірат британців. Четверті учасники команди будуть допомагати своїм партнерам-командами. Із Михайла Старова на Брайана Тернера. Микола Мельников позаду. Знову Брайан Тернер. Так, це боротьба характерів. Ця сутичка може стати вирішальною. Одна, а потім друга. Наші нікому не програли у вправі сила на силу на цьому чемпіонаті. Так само і британці нікому не поступилися у цій вправі. Яка команда зуміє перемогти сьогодні? Інша змушена буде здатися на милість переможця. Поки що ви бачите, що команди зависли над піском. Обидві команди вперлися. Ніхто не атакує, дуже обережно витримують натиск суперника. І українці, і британці. Михайло Старов і Василь Вірастюк спробували перейти у наступ. Вони продовжують натискати і поступово витискають англійців із сектора. Ще трохи, ще треба додати. Подивіться, так, торкається нога Едді Елвуда. Смуги і українці здобувають першу перемогу у сутичці. 1-0. Давайте подивимось. Спочатку обидві команди вперлися, а потім почали Старов, Мельников і Вірастюк натискати на своїх суперників і врешті витиснули їх за межі. І ось сутичка вагою у чемпіонський титул. Якщо українці переможуть у цій сутичці, то вони вже дворазові володарі титулу найсильніша нація планети. Якщо ні, то змагання продовжиться. Наші традиційно очікують першої атаки від суперника. Просто вперлися. Елвуд, Тернер і Ролінсон натискають, вони атакують. Наші трошки подалися назад, але ось зараз намагаються втриматись. Британці продовжують атаку. Подивіться, вони непогано напирають. Нашим зовсім не просто витримувати цю атаку. Ось вони переходять у контрнаступ. Непогано. Британці зупинили атаку наших. Переходять у свою атаку. Тепер наші знову додають. Непоганий натиск. Ще трохи, ще буквально два кроки до чемпіонства. Так, ми перемогли. Збірна України знову чемпіон світу. І ось вона радість капітана команди Василя Вірастюка. Так, непереможні у силі на силу, непереможні друге поспіль на командному чемпіонаті світу. Володимир Ківа, президент Федерації найсильніших атлетів, вітає Василя Вірастюка. Так, звичайно, це велика перемога наших боярів. Молодці! Синьо-жовтий знову на горі.
Подивіться, за вирішальною сутичкою. Англійці дуже непогано атакували, наші витримували їхній натиск. Стримали його двічі. Команда Еді Елвуда намагалася виштовхнути наших, але Бірастюк, Старов і Мельников не дали цьому відбутися. І після фінального натиску не залишили британцям шансів. Таким чином поклавши суперника на лопатки. Неймовірно, ви знову найсильніші. Скажіть, що ви зараз відчуваєте, Михайле? Я абсолютно щасливий. Поділись з нами. Просто щасливий. Абсолютно. Ви перемагали з самого початку змагань. Ти був впевнений у силі команди, казав, що ви йдете до фіналу. Ви збираєтеся виступати з цією ж командою наступного року? Так, можливо. У вас добра команда, і тому ви вийшли у фінал. Так, трохи спортивного щастя. І ми залишилися непереможними у вправі сила на силу. Поки що немає жодної команди у світі, яка б змогла нас перемогти у цій вправі. Це була невдача для них і великий успіх для нас. Молодці, добра робота, мої вітання. Збірна України непереможна у вправі сила на силу і непереможна у своїй історії. Ніхто поки що не перемагав синьо-жовту команду. Ми чемпіони! Артемій уже бере інтерв'ю у британців. Команда Великої Британії, ви розраховували, що зможете дійти до фіналу і перемогти там? Цього року ми добре підготувалися. Приїхали на змагання як сильна команда і мали за мету стати чемпіонами. В деяких вправах ми виступили дуже добре, а в інших не зовсім, як от, наприклад, в останній вправі фіналу. Але з цим ми нічого не можемо вдіяти. Українці дуже сильні атлети. Їхня команда сильніша за нашу. Хоча в окремих вправах ми були кращими, ніж вони. Але загалом українці показали кращий результат. І вправи фіналу це довели. Що ж, нам залишається тренуватися і виправляти свої помилки у майбутньому, можливо, на наступному чемпіонаті. Що ж, я у це вірю. Адріан, ти досить довго виступаєш у команді з Еді. Чи плануєш приїхати на змагання наступного року? Ти досить добре виступав? Ні, це мої останні змагання, моє останнє шоу. Марко, а якою була для тебе перша участь у командному чемпіонаті світу і робота з цими хлопцями? Які враження? Тобі сподобалося? Хлопці класні, мені дуже сподобалося виступати з ними. Це добрий досвід, є чому повчитися. Ви добра команда. Брайане, тобі сподобалося змагання? Так, загалом так. Особливо працювати з моїми товаришами по команді. Гадаю, ми непогано виступили, добре презентували свою країну і були гідними участі в змаганнях такого рівня. Тепер приїдемо наступного року, поборемося і спробуємо відібрати в Україні титул чемпіона. Були вже хлопці, котрі так казали, пам'ятаєте, збірну Німеччини. Але Україна, як і торік, найсильніша на планеті. І вітання нашим чемпіонам. Заслужену нагороду, і маршал Леміс готовий оголосити нових старих чемпіонів. Що ж, це був чудовий фінал. І українці знову довели, що вони найсильніші на планеті. Темі Тайсон зараз подарує кожному із вас заслужену індивідуальну ігуанку як символ перемоги. А всі разом, як команда, ви отримаєте ось цю чудову велику ігуану, символ мирного співіснування племен Карибського басейну, символ, який означає, що українська нація найсильніша на планеті. Вітаю, Василю, із цим титулом і бажаю вашій команді чемпіонам мирного співіснування з усіма. Так, Україна знову найсильніша на планеті. Василь Вірастюк широко усміхається. Наші знову перші номери на всій планеті за силою. А знаєте що? Якщо українці виграють цей титул втретє поспіль, то заберуть його собі назавжди. Поки що двічі його вигравали німці і двічі українці.
У загальному заліку другими стали британці, третіми – американці, ну а далі, думаю, місця вже нам не особливо цікаві. Найголовніше, що знову на узбережжях Карибських островів перемогла збірна України. Михайло Старов, Микола Мельников, Олександр Пеканов і, звичайно, Василь Вірастюк. Вони гордо підіймають цей трофей над головою. Федерація найсильніших атлетів України на чолі із президентом Володимиром Кібою, звичайно, досягла найбільших висот. І ми дякуємо спонсору програми мережі заправних станцій ОКО, котра підтримує богатирів і буде робити це у майбутньому. Що ж, поцілунок чарівній ігуані зараз можна називати її саме такою, адже вона означає перемогу української команди. На каналі 1+1 ми з вами пережили 7 захоплюючих програм з командного чемпіонату світу на Карибських островах. Україна знову перемогла. Із закінченням чемпіонату не закінчуються богатирські ігри. Чекайте на каналі 1+1 нових пригод і сподіваємось перемог наших хлопців. Будьте сильними і пам'ятайте, ми найсильніші!